маємо поговорити з вами про зараз дуже важливу тему, про те, що вже з 21 жовтня міжрегіональні перевезення будуть у нас з вами обмежені. Тому що якщо у вас немає ковід-сертифікату про те, що зроблена вакцинація, або немає все ж таки тесту про те, що ви щойно зробили перевірку на ковід, вас не допустять для того, щоб ви сіли в електричку або в потяг і поїхали до якоїсь іншої області. Друзі, ми сьогодні будемо говорити про карантинні обмеження. У нас у студії сьогодні наш гість Олександр Гришаков, медичний юрист. Саш, ну привіт тобі ще раз. Доброго ранку. Саш, давай зараз по основним карантинним обмеженням підемо, так? Значить, перевезення між регіонами жовтими та червоними потрібен жовтий чи зелений сертифікат, так? Так. Потім документ про отримання однієї дози вакцини 0630 потрібно. І взагалі свідоцтво про вакцинацію і ПЛР-тест. Скажи, будь ласка, у людей, у яких є обмеження до вакцинації, так, певні якісь недопустимі штуки, чи є у них шанс нормально пересуватися завдяки просто ПЛР-тесту? Так, є. Тобто без проблем? Маючи ПЛР-тест, так. Да. Однак ми розуміємо, що це гроші. Угу. Він діє 72 години і фактично, що, наприклад, приїхав, до, наприклад, з Києва до Одеси, так. Необхідно там 70, ну, тобто ПЛР-тест повинен бути діяти. Да, а якщо через 5 днів знову повертаєшся обратно в Київ, то знову ж таки необхідно знову робити ще. Тобто приблизно 800-900 гривень за один тест. Тобто це тут момент не кожному по карману. Саме з сертифікатами ще. Наприклад, ось форма того, що людина здала, зробила вакцину, так? Має ковід-сертифікат. І вона має його носити з собою весь час у цей паперовий документ, чи якось він носиться в дії. Ось ці моменти, тому що хтось каже, що воно в дію не вноситься, хтось каже, що ну просто за рахунок цього папірця можливо буде пересуватися. Як це взагалі буде діяти? Ну, ПЛР-тест фактично це результат. Він видається на руки по паперовому вигляді. І якщо це завдяки сімейному лікарі було отримано цей ПЛР-тест, то в даному випадку цей сертифікат підтягнеться сімейним лікарем. Якщо ви особисто просто прийшли до лабораторії і здали цей тест, то цей сертифікат не підтягнеться. Тому необхідно тримати його в паперовому вигляді при собі постійно як паспорт. Саш, хочеться також зрозуміти, от на твою думку, як медичного юриста, яка саме вакцинація от найбільше підходить для людей, які там часто подорожують, у відрядження їздять. Тобто це жовтий одна вакцина, так, і це жовтий сертифікат, чи це все ж таки дві вакцини і зелений? Ну, до речі, для деяких країн там по-різному і різні правила можуть визначатися, однак поки що за загальним правилом Україна визначає, що достатньо хоча б однієї вакцини, да? Жовтий сертифікат дає можливість пересуватися між країнами. В тому числі і між внутрі там самої країни, України також. Але за кордон, от де саме потребують зелений варіант ось цього сертифіката, ти не заїдеш? Я, не заїдеш, точно не заїдеш. Тобто, щоб відкривати усі кордони, зелений, будь ласочка, в телефон дію і да, поїхав. Обов'язково, да. А ось є ще момент, що в різних країнах має бути різна вакцина, тому що не усюди є допуск, наприклад, це я знаю про Францію, Німеччину, здається. То чому і як? Ну, взагалі, наприклад, якщо я захотіла одразу поїхати в Німеччину, а потім так, ой, зараз хочу Францію, а це різна вакцина. Що в цьому випадку робити? Знову вибирати. Або дивитися, які правила там є. Можливо, виключення, які є. Є. Можливо, необхідно зробити ПЛР-тест, якщо він пройде. Однак зараз всі європейські країни все ж таки переходять на те, що необхідно вакцинуватися. Да, і тільки так. Тим, хто передорожує, тільки з відповідним сертифікатом про вакцинацію. Саш, хочеться перейти, звісно, до глобального питання. Україна ділиться на два табори. Одні вакцинуються, і це нормально, і це добре. А інші, ну там певний відсоток, це думка взагалі-то всього народу України, населення, значить вони не хочуть вакцинуватися. І є певний відсоток, у яких є протипоказання. Угу. Ось такий підхід, я так розумію, для людей, які не хочуть вакцинуватися, ускладнює життя повністю. Чи є якийсь варіант для тих, хто не хоче вакцинуватися, окрім ПЛР, там здавати його постійно, пересуватися так? Ну, дивіться, в нас наші... Ну... Чиновники наші не визначили взагалі, не дали можливості вибирати нашим громадянам. У нас є, насправді, і давайте розбиратися, просто вакцинація добровільна у нас в Україні. Так. Однак для відповідних категорій професій у нас вона визначена як обов'язкова. Це так. Освітяни, це чиновники, представники державних органів влади, правоохоронних органів та військові. Вони в обов'язковому порядку повинні бути вакциновані. До речі, щодо медиків, питання не закрите? Не закрите.
Угу. Тобто вони не повинні вакцинуватися в обов'язковому порядку. Тобто, ось така, що до них вимог немає. Хоча насправді в першу чергу вони повинні бути. Так, однак немає. Угу. Ми розуміємо про те, що дійсно тільки ось ці категорії в обов'язковому порядку вакцинуються, всі інші в добровільному порядку. Однак ми розуміємо, що якщо ти не вакцинований, то ти не можеш пересуватися. Добровільно-примусово. Ну, і тому ми розуміємо про те, що фактично тих наче добровільно, а насправді створюються умови для того, щоб дійсно ми вакцинувалися всі. Mm-hmm. Да, і пересувалися без обмежень. А як же ж бути в тому випадку, коли є протипоказання, так? І от буквально банальний тобі приклад. На підприємстві людина працює, у неї є протипоказання, підприємство вимагає вакцину. Що робить? Ну, звертається, необхідно до медичної установи звернутися, до сімейного лікаря. Сімейний лікар створює відповідну комісію для того, щоб сформувати відповідний документ, що це є дійсно такий відвод від вакцини. Тобто не потрібно робити вакцину, якщо є відповідні медичні протипоказання. А ось тут? Давай. Ось є просто момент того, що, наприклад, ось як вже Максим заговорив про підприємства, деякі організації, наприклад, якщо по контракту їх там, що ми можемо не працювати з вами за рахунок, там, наприклад, того, що ви там, ну, зробили прям капець-капець якийсь на нашій роботі, в усіх інших випадках ми далі продовжуємо контракт співпраці. Але зараз з оцим моментом вакцинації, якщо ви не вакциновані, ми кажемо вам до побачення. І людина залишається ні з чим. Це взагалі законно, і як цьому протистояти? Тому що людина працювала там років 20 на роботі, все класно, все нормально, і за рахунок того, що вона просто не хоче вакцинуватися, вона втрачає роботу. Як тут діяти? Ну, давайте ще знову ж таки з точки зору закону будемо дивитися. Наші чиновники в більшості випадків, вони висловлюючись, да, вони порушують самі закон. Угу. Дуже часто вони кажуть, якщо не вакцинований, роботодавець має право відсторонити від роботи або взагалі звільнити працівника. Так. Насправді, це неправильно, оскільки відповідно до кодексу законів про працю там визначено чіткий перелік підстав для відсторонення від роботи або звільнення. Звільнення в даному випадку – це як дисциплінарне стягнення. Тобто людина порушила порядок трудової функції своєї, а не вакцинації. Да? В даному випадку не передбачено кодексом законом про працю і взагалі іншими трудовими законодавствами. Тому в даному випадку звільнення на підставі того, що немає у вас ПЛР-тесту або вакцинації, є підставою для звільнення. Тому в даному випадку людина, яку звільнили або відсторонили від роботи без збереження зараз заробітної платні, в даному випадку має право звернутися до суду і відстояти свої права там. Тому в даному випадку з точки зору юристи, адвокати зараз потирають руки, скільки можуть на цьому заробити, саме на таких роботодавцях, які не знають законодавства. Кошмар. Да, мені здається, це досить таки приємна новина. Дійсно, мене серце боліло за те, я розумію, коли у людини, ну просто чи немає змоги, чи протипоказання до вакцинації, їх звільняють ні за що по факту. Так. І люди зостаються ні з чим у складний час, коли погір на ситуація, але все одно є вирішення, правдиве вирішення доведення своїх прав, і це прекрасно. Да, і поки що немає такої судової практики, яка чітко би визначала, що там, наприклад, вакцинуватися потрібно, так, можливо, там міжнародні норми, можливо, якась там інші закони. Ми розуміємо, взагалі юристи розуміють про те, що законодавство наше, ну, недолуге, да, щодо вакцинації. Mm-hmm. Багато є протирічних норм, які можна використовувати, якісь можна не використовувати, і тому в даному випадку можна так варювати. Да? Mm-hmm. А коли ми будемо в такій площині працювати, то в нас будуть і посудові позови, як там директор школи там звернувся до суду, до окружного адміністративного суду щодо оскарження наказу Міністерства охорони здоров'я про те, що освітяни не повинні бути в обов'язковому порядку вакциновані. Да? Тобто він оскаржує. Або там ще якісь там судові процеси. Вони будуть, коли в нас недолуге законодавство. Його необхідно врегулювати, його дійсно визначити щодо передбачити умови і взагалі можливості існування в Україні громадян, які є відводи медичні, за медичним показанням від вакцинації, це питання не врегульовано до кінця. Да? Тобто чіткого немає, там точок не поставлено щодо цього, крапок. Немає зрозуміння взагалі, які можливості ще можуть бути, да, і то багато чого ще не вирішено. Тому в даному випадку питання ще, будемо дивитися, будемо аналізувати, дискутувати разом з вами. Ти знаєш, говорили, балакали, все одно ми повертаємося до, напевно, найкращої української традиції, законодавство, його інколи нюанси і чому ми самі собі ускладнюємо життя. Так. Саша, так, ми тобі дуже дякуємо, що ти рано почав. Будьте здорові всі, не хворійте, ну і обов'язково, звичайно,
звичайно, я все ж таки не прихильник там якось там пропагандувати вакцинацію чи не вакцинацію. Я все ж таки за те, щоб слухати своє серце, свій розум, довіряти йому. Це найкращий порадник. Боже, і будьте здорові, шановні. Ідеальне завершення інтерв'ю. Дякуємо всім за перегляд цього відео і нагадуємо вам, що телеканал «Правда тут» чекає вас у нашому прямому ефірі. Ну, будьте завжди разом з нами. От і молодці, що подивилися. Тепер залишаємо лайки, пишемо приємні коментарі і не забуваємо заходити якомога частіше, щоб подивитися, що вийшло новенького. We'll be right back.